Якщо дивитися офіційну трансляцію засідання Генасамблеї, а саме по ній, спостерігаючи за подіями онлайн, в усьому світі і роблять висновки, то навіть чуєш і сотої долі емоцій, які вирують у залі. Ми спостерігаємо за ходом українського засідання саме із зали, коли камера може дотягнутися крупно, побачити вирази облич, зафіксувати, як зарубіжні політики, які з трибуни будуть потім журити Москву, привітно потискають руки російські делегації, вітаються з послом Нібензією. І, як, наприклад, до останньої хвилини коректує свою промову і радиться із помічниками представниці США Лінда Томас-Грінфілд. Видно, для чого представники країн використовують смартфони під час засідання, бо хтось, як ця жінка, пише термінове повідомлення. Коротко переказує своєму уряду головні тези української промови, інформує, просить визначитися із позицією. Ну, а хтось у той самий час просто гортає стрічку соцмереж. Мабуть, вважаючи, що ця війна щось настільки далеке від інтересів його держави. І Генеральна асамблея – це можливість спробувати одночасно достукатися до всіх них. І союзників, і скептиків, і тих, із ким вже провели виховну роботу російські дипломати, попросивши не голосувати «за» або хоча б утриматися. Цих вмовлянь і кулуарної дипломатії вистачало, але так само вистачало і максимально чіткої позиції, яку озвучували європейці, не ховаючись за розпливчастими формулюваннями. Only country decided to go to war. Єдина країна, яка свідомо обрала війну, це Росія. Ми всі це і так знаємо, але будь ласка, не забувайте про це. Є агресор і є жертва агресії. Не можна їх ставити в рівні умови. Ця репліка щодо поправок, які начебто самостійно і ніяк не узгоджуючи з Москвою, запропонувала Білорусь. Чого хотів Мінськ? Вилучити з документа норми, де відповідальність за розв'язання війни покладається на Росію. Прибрати пункт із закликом до РФ негайно вивести війська з України. Натомість дописати заклик до мирного врегулювання шляхом переговорів без додаткових умов. Тобто просто зупинити бойові дії, майбутній український контрнаступ, залишити захоплені території Москві і почати домовлятися. Ті поправки зал показово провалив. Європейські дипломати не робили таємниці із того, що на перемир'я такою ціною ніхто не погодиться. Росія намагалася протягом цілого тижня якось відволікти, зірвати роботу ООН, вдавалася до маневрів. Це знову не вдалося. Ми це чітко бачимо по голосуванню. Те, що ви зараз побачите на табло, не лише голоси за українську резолюцію чи проти її затвердження. Це чітка політична карта нового світу, світу часів війни. Проти документу всього 7 голосів. Очікувано Росія і Білорусь, але в їхньому таборі лише п'ятірка. КНДР, Малі, Нікарагуа, Сирія та Еритрея. Це голосування і справді історичне. Ви бачите, через рік після незаконного, повномасштабного, неспровокованого вторгнення Росії в Україну, і з ким зараз країни світу? Ми показали, що підтримуємо Україну. Голосування було чітким. 141 країна проголосувала за. Лише 7 країн проголосували проти. За резолюцію була навіть Сербія, яку вважали проросійською. А і також цікаво, хто утримався. Очікувано Китай, Індія і Південна Африка, але також пострадянські країни, які Москва традиційно вважала союзниками або молодшими братами, утрималися. Арменія, Казахстан, Киргизія, Таджикистан, Узбекистан, ну а ще, здивуєтеся, Куба і Іран, хоча, здавалося, немає більш відданих союзників, ніж вони. І вітчизняні дипломати кажуть, саме зараз в ООН було зруйновано одразу 3 міфи. Що Україну начебто підтримує тільки Захід, ви подивіться на перелік країн, що від України начебто втомилися. Варто було послухати виступи під час дискусії в залі. І що Москва начебто здатна перемагати чи має сильних союзників. П'ятірка тих, хто підтримав Москву і Мінськ, дуже красномовна. Ми задоволені результатом і меседж чіткий. Неважливо, що намагається робити Росія і як вона намагається підірвати міжнародний порядок і коаліцію на підтримку територіальної цілісності України. Щоразу це зазнає невдачі. Коаліція є і вона буде стільки, скільки потрібно, щоб Україна перемогла. Підтвердити це має ще один ООНівський захід. 24 лютого збирається Радбез, де Штати представлятиме Блінкен, Європу, сам Борель,
де, на відміну від Генасамблеї, не буде формального рішення, бо у Росії право вето. Але точно пролунають і чіткі обіцянки, і відверті оцінки, і слова, які мають почути і у Києві, і у Москві. Про необхідність покласти край війні. Що через рік, у лютому 2024-го, говоритимуть вже про репарації, допомогу, відновлення і про трибунал, який Україна прагне створити. Зі штаб-квартири ООН, Нью-Йорк, Сполучені Штати, Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».